набор ключів алоид с трещоткой и с карданом. 11 штучні. Ключики 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і 19 йдуть в комплекті. Всі підряд. Це доволі удобний корпус самого комплекту. За щелочкою. Ключик, карданчик іде. Карданчик, ну, трещоточка. В одну сторону перекинули, в другу сторону. Тобто можна виставити як удобно, навіть в такому плані. І з другої сторони обичний накидний ключ. Качество ключів високе, производитель Тайвань. Наборчик. Набор можна як поставити, так і повішати, є отвори. Дешевше йде за аналоги без кардана, за счет того, що трещотка не має переключателя, так як в деяких ключів є переключатель вліво-вправо, тут немає цього переключателя, за счет чого і набор можна купити за ціною, як набор буде з переключателем, стоїть тільки там буде 3 ключі або 4, тут його немає, тут замість цього треба переставляти ключ, тобто він в одну сторону крутиться, в другу не крутиться, тобто трещотка срабатує. От. Його переставили одною стороною. З другої сторони. Набор ключів алоїд торгової марки. Виглядає. HT2081. НК, верніше. 2081, чорточка 11К.